Відкрийтеся всі до кучі і відстоюйте думку громади. Я вам чесно кажу. Всі, все, давайте. Ігоре Євгеновичу, я звертаюсь до вас. Ви образили всіх нас, присутніх у залі депутатів. Я прошу, щоб ви вибачилися. Знали і вибачили. Я обґрунтував свою, обґрунтую вас своє висказування. Розказую. Ви можете ображання. Не треба. Скажіть, вибачте і всього. Почекайте. Ви перш, вибачиться. Я вибачаюся перед тими депутатами, які чесно виконують свій обов'язок, які послідовно діють, які відстоюють інтереси своїх виборців. Але я не вибачаюся перед тими депутатами, які зраджують інтереси своїх виборців, які говорять одне, роблять друге, які постійно йдуть на йшли на поводу в адміністрації. Оце моя думка. Я не належу. Я вас не мав, про вас не мав. Дайте мені сказати слово. Достатньо ви тут накричали. Ходили. І ми виконуємо свою роботу не криком у залі, а клопіткою, роботою між людьми, і де ми їх чуємо, і відповідно і реагуємо. Так що цього робити не треба. І як це можна так, щоб сьогодні висловитись так? І тепер постає питання, а як же можна із таким головою, як ви, наприклад, як ви сьогодні реагуєте, то ви нас ніколи не будете чути. То що, ми глухі будемо? Я не кажу конкретно, що це Ігор Євгенович головою. Але нам не треба спішити. Ось такий спік і може привести до того, що ми вляпаємося. Через 5 хвилин починається сесія. Почекайте, одну хвилину. А якщо людина відпустить? А якщо людина хвора? То що, ми на цей час вибираємо нового голову? Моя думка, доручити на цей період місяць відпустка, і що, район розпадається, ніхто не працює, ніхто нікому не підкоряється. Хай він попрацює, виконує обов'язки, а тоді вже не спішачі, ми матимемо можливість його говорити, придивитися, а може хтось скаже, що я от такий, а тепер я і сам Ігор Євгенович скаже, я не такий вже. Ми бачимо, як тепер витікає, як щури по норі.